Вітаю вас! Ви дивитесь 12-й канал. Актуально сьогодні про історичну пам'ять українців. Чи зможемо ми забути ті події, які відбуваються просто сьогодні, і чи зможемо пробачити? Про це поспілкуюсь із директором Галузевого державного архіву Українського інституту національної пам'яті Ігорем Куликом. Вітаю вас у студії. Доброго дня. Пропоную почати нашу розмову все ж таки із того, чому ви прибули безпосередньо до Луцька, адже саме у нашому обласному центрі відбулося відкриття виставки під назвою «Комунізм дорівнює рашизм». Розкажіть про неї, чому вона важлива і що можна побачити? Чому вона важлива? Я думаю, і хотів би, щоб кожен лучанин дав відповідь на це питання, побачивши цю виставку своїми очима, адже вона від сьогодні і до початку вересня буде біля пам'ятника Шевченка, біля головного корпусу Волинського національного університету імені Лесі Українки. Тобто це вільний простір, це не в самому приміщенні, оголошу, що це на вулиці. Ми всі думали, обирали максимально публічний формат. І тому я, власне, закликаю всіх лучан і гостей міста, хто буде прогулюватися, хто буде по справах в центрі, пройти, подивитися на цю виставку. Власне, а чому ми привезли до Луцька? Тому що завдання наше з тим, щоб якомога більше людей подивилися цю виставку. Ми, в принципі, вже більшу половину обласних центрів відвідали, а в деяких регіонах нам вдавалося захопити і районні центри. От, і, власне, виставка зараз в Луцьку, перед тим була в Ужгороді, а на початку вересня ми хочемо відкривати на іншій історичній Волині, на Рівненщині, власне, безпосередньо. Про що ця виставка? Виставка, насправді, ми намагалися через документи архівні, через фотографії, через, в першу чергу, навіть через постаті людей, через їхні біографії, розказати дві речі. Річ перша про те, що геноцид проти українців триває, і геноцид триває щонайменше 100 років. І причому це геноцид проти українців абсолютно незалежно від того, хто вони є. Якщо продивитися, то на виставці всі герої – це що герої 20-го століття, що герої 21-го століття, об'єднані між собою, тобто це науковці, це працівники сільського господарства, це, як ми зараз говоримо, підприємці, власники, які мають власні справи, директори, люди творчих професій, але всі ці люди, вони є цивільні. І ми свідомо це робили, тому що очевидно, що цивільний більша вірність того, що він може покласти життя за незалежність держави або за здобуття незалежності. Власне, цивільні, які є на виставці, це як показ того, що росіяни вбивають українців не за тим, чи українці зі зброєю в руках воюють, не за тим, що вони там є якимись певними, не знаю, там, за вірою, за якимось сферою, до кого вони мають стосунок. Ні, вони бувають українці лише за те, що вони є українці. І друга річ, власне... Тобто це нацизм? Це як нацисти? Схоже. І, власне, от ви згадали за нацизм. І, власне, чому ми обрали саме такий формат виставки, чому ми обрали саме таку назву «Комунізм, рівні рашизм»? Тому що особливо з моменту повномасштабного вторгнення, з лютого 22-го року, я не кажу війна, тому що війна насправді не почалася в 22-му році, вона насправді і не в 14-му році почалася. Тобто інформаційна і гібридні війни тривали все 20-те століття. От, власне, коли почалася війна, дуже багато людей почали говорити про те, що оця російсько-українська війна, вона схожа на Другу світову, а та ідеологія, яку сповідують росіяни, схожа на нацизм. Очевидно, що доля правди в тому є, і це теж правда, що рашизм вібрав в себе значний відсоток нацистських практик. Але ми хотіли, власне, показати, що значно більше він обрав від свого попередника у вигляді комунізму. І, власне, чому вдалося вібрати це від комунізму, і чому світ до кінця не розуміє, що відбувається в державі, чому взагалі це стало можливо? Тому що комунізм не став засуджений. Тобто ми маємо зло, яке ми до кінця не зрозуміли, до кінця не засудили, і, відповідно, зло, бачачи свою безкарність, піднімає голови, починає повторювати все те, що було в 20 столітті. Ну, в 91-му воно само розклалося, так би мовити. Ми так думали. І світ так думав, що біполярний світ став якийсь монополярний або взагалі поліполярний. Насправді виявили, що комунізм не зник, він просто трансформувався. Для любителів Потеріади це щось типу як Волан-де-Морт, наскільки я розумію. Щось схоже. 300 років війни.
Про такі цифри говорять деякі історики. Чи це справді можна називати от весь цей період війною з Росією? І чи дійсно ми з вами зможемо стати свідками повноцінної перемоги? Ви тут поєднали історії майбутнє, те, що було, і те, що і якби так було. А насправді, очевидно, що 300 років війни за незалежність, то так. Тому що, насправді, я ще, ну, скажімо так, можу зрозуміти Богдана Хмельницького, який вперше пішов на союз з Росією, він до кінця не розумів, що це. Але мені дивно, що його наступники в ці останні 300 років все одно до кінця не розуміє, що таке Росія, і намагається знайти якийсь компроміс. І це, на жаль, ну, трошки печально. Тому очевидно, що 300 років незалежності є, і насправді дійсно геноцид, якщо брати вже не суто виставці, а суто в історичному форматі, геноцид тривав, починаючи від того самого знищення Батурина, що не є родинної резиденції Богдана Хмельницького, і всі оці прихід. І 100 років тому в Київ Муравйова з його прагненням винищувати тільки тому, що люди говорили українською, були вишиванці тощо. Тому це так. Чи нам вдасться бути тими, хто побачить завершення цієї війни? Очевидно, що дуже хотілося б. Тому що якщо ми до кінця не розуміємо історію, то є боязнь, що, ну, знаєте, я говорю, що історія там повторюється по спіралі. Не по колу, а по спіралі, тому що все одно двічі в одну річку не війдеш. Але просто, коли ти заходиш по спіралі приблизно в одну ту саму там траєкторію, є боязнь того, що наступний раз вже ти не зайдеш, тому що ти, не вивчивши попередні історії, попередні висновки не зробивши, ти можеш просто... історія тебе дуже жорстко, але навчить. Тому мені здається, що ми б дуже хотілося, поки що для того є всі переконання, але сподіватися, що це буде легко. Чи це буде дуже швидко, чи взагалі це буде швидко? Ні. Тобто, очевидно, що це треба буде працювати роки. Очевидно, що це не тільки Збройні Сили наші славні, але очевидно, що це питання, власне, те, що, знаєте, говорилися, от ми мали нещодавно процес декомунізації, ну, 15-14 року. От, власне, процес... власне, цю тему я хочу наступною підняти, тому що комунізм досі не розклався. Все ж таки, те, про що ми з вами говоримо. І наступна тема – це, власне, декомунізація, яка триває зараз. І, напевно, найгучніше ось те, що відбувається останнім часом в інформаційному полі, це саме декомунізація батьківщини-матері в Києві, де герб Радянського Союзу замінюють на герб, все ж таки, незалежної України. Як ви можете оцінити декомунізацію в принципі, ось починаючи з тих років, про які ви говорите? Адже вона вже скоро буде, як 10 років розпочата. Коли почалася війна і коли почалося певне переусвідомлення в суспільстві, зміна ставлення до спадку і радянського, і спадку російсько-імперського, це мені, знаєте, нагадало українську приказку «Поки грім не гримне, Іван не перехреститься». Тобто, а ми думали, що можна це якось упустити, що це не обов'язково робити, а виявили, що це важливо, тому що без цього ніяк. Тому що це маркери російського, як для нас, так і для світу. Тобто, це означає, що ми нічим не відрізняємося. Ну, тобто, все те саме, просто от вони вирішили якось себе переназвати. Ні, справді, ми абсолютно різні. Очевидно, ну, не абсолютно, вже там на 100%, але значно більше, ніж бачить в цьому світ, ніж хоче бачити в цьому Росія. І, власне, що стосується декомунізації, то очевидно, що його треба робити. Так само, як і зараз той, буквально декілька днів тому вступив в дію закон, так званий, ну, не так званий закон, який можна, якщо коротко назвати, про деколонізацію. От, власне, коли теж ми маємо позбавлятися історичних речей, які нам були нав'язані Російською імперією. А, власне, щодо самої батьківщини матері, моя думка є в тому плані, що я вважаю, що батьківщину матері треба робити декілька речей. Тобто, річ перша, найлегша, найпростіша, і те, що треба було би робити ще в 15-му році, це забрати герб СССР. Просто забрати герб СССР. Без того, що замість герба СССР ставити герб. Просто зняти цей символ, тому що він заборонений. З іншого боку, або якщо і лишати батьківщину матір, то лишати її без будь-яких спроб українізувати її.
Ми бачимо зараз спроби переназвати її Україна, мати спроби, ну вже не спроба, вже факт заміна герба СССР на тризуб. Це спроба такої українізації, приватизації, те, чого нам насправді не належить. Мало того, що воно нам не належить, воно нам силою було нав'язано. І оця річ про те, що це був український метал, про те, що це українські інженери, українські архітектори, які це розробляли, втілювали і так далі, це все спроба українізувати. І це зайве, тому що ми хочемо річ, яка абсолютно не належить, ми намагаємося її якось, ну, це схоже на якийсь, от є самострой, і ми хочемо її легалізувати, вбити її. Оце десь схожий варіант, ми її хочемо легалізувати. Тому я вважаю, що з нею або треба було би лишити такою, якою вона є, і, власне, створити з нею, біля неї, такий музей, парк тоталітарного минулого, і, власне, дійсно її пояснювати, що це було, для чого це було, або взагалі демонтувати, не лишати її. Тобто я не розумію. Знаєте, що зараз я найбільше боюся? Заробити трошки ще. Ну, це вже деталі, але сам факт. Тобто, знаєте, чого мені ще бракує? Чого я боюся? Мені здається, що з часом Україна мати стане символом сучасної війни. І це взагалі не зовсім правильно. Тобто воно було нав'язано тим чи там дідами тих, хто може повторити, вони повторили, і ми це все лишаємо. Тобто, ну це вже перебор. У моєму питанні було ще те, як ви оцінюєте в принципі результати за весь цей час, там з 2015-2014 років до нині. Тому що, ну, ось батьківщину матір, зрештою, от декомунізують лише в ці тижні. Ну і звісно, чи закон про деколонізацію допоможе пришвидшити, можливо, весь цей ментальний і культурний проект? Ну, знаєте, хотілося, щоб декомунізація і деколонізація відбувалися швидше. Але з іншого боку, тобто це на початку там 90-х років, але з іншого боку, ми зараз стали тою країною, на яку оглядається не тільки в тому, як відбувається, як ми воюємо на полі бою, але дивився на країну, яка намагається і успішно позбувається тоталітарного минулого, починаючи від законодавчої площини, і як це втілюється на практиці. Тобто після нас Польща, Чехія, інші країни почали, власне, приймати схожі закони і так само забирати ті всі радянські пам'ятники. Наскільки це успішно? Очевидно, що тут будь-яка декомунізація, деколонізація, я би її розглядав в двох форматах. Перший формат – це очевидний. Очевидний – це те, що людина бачить, те, що людина відчуває, те, що людина може намацати. Це ці пам'ятники, це вулиці, це назви міст. Очевидно, що їх треба позбуватися, очевидно, що їх треба переназивати. Очевидно, що і той процес, як це відбувалося, коли це були громадські слухання, коли люди пропонували якісь свої варіанти, це дуже добре, тому що це, як мінімум, люди почали цікавитися, а чому? А чому моє село називається так? А хто такий той дядько, іменем якого цю вулицю було названо там в 60-х роках? Добре, а чого ви хочете цього? А хто він такий? А що він зробив для України? Тобто це, насправді, оця спроба людей якось зрозуміти. І це перший етап. Другий етап декомунізації, в більшій мірі, можливо, в меншій мірі деколонізації, це зміна підходів в своїх головах. Тобто це те, що ти не помітиш. І те, що результати не помітиш і не побачиш дуже швидко. Тому що змінити ментальність, змінити свої підходи, змінити ці інструменти цього якогось примусу, цього прагнення до, не знаю, там, я начальник, ти дурак, ще якісь ці всі речі. Тобто вони, насправді, їх не можна змінити за так, як пам'ятники за якийсь там рік часу. Тобто це очевидно, що треба зміна поколінь. На Волині як цей процес, на вашу думку, чи добре, чи недобре відбувається досі, тому що він, на жаль, не припинився, не завершився там декілька років тому, чи нещодавно, досі є громади, які ще в процесі зміни назви вулиць, деякі в процесі зміни назви сіл і так далі. Ну от буквально в цю неділю в селі Петрове біля Нововолинська буде відбуватися громадське слухання, на які вони, власне, хочуть вернути давню шелотовську назву.
власне, яка полягає, і чому Петрове, тому що був прикордонник, який в 41-му році загинув, обороняючи Радянський Союз від агалтєлих нацистів. От, але про нього ніхто не згадував до 58-го, якщо не помиляюсь, року. Чому? Тому що тоді якраз оце 50-60-ті роки – це період, коли ці назви за немилозвучністю, наприклад, замінювали на якісь більш класичні. Брали промінь той самий, пілганів, промінь цей... це село. Тобто, це насправді речі, які треба робити. Як на Волині, ну, мені здається, що тут є представник, оригінальний представник Українського інституту національної пам'яті Лариса Бондарук, і очевидно, що присутність хоча б одного представника в області, це, очевидно, значно посилює аргументи і позиції тих, хто хоче, власне, декомунізувати. І це добре, тому що іноді людям треба допомагати, іноді людям треба підказувати, іноді люди можуть, ну, знаєте, є таке річ, коли люди сприймають так, як було. Ну, було, та й було, типу, ну, і що. А от, власне, завдання Лесі Бондарук якраз в тому, щоб проаналізувати, переконати, пояснити. Така, знаєте, колись це були б товариство просвіта, десь інститут – це те саме, просто пояснювати. Я зараз це називаю іншим словом – популяризація, тобто популяризація людей, фактів і подій, пов'язаних з історією України, але історією, власне, українською історією України. Волинь, звужу ще трішки, безпосередньо Луцьк. У нас є меморіал, який знаходиться на проспекті Василя Мойсея. Хотів сказати, на проспекті Перемоги, ну, по звичці того є та, як я це ще пам'ятаю, чесно скажу. Просто це теж як варіант того, як має відбуватися декомунізація, коли ти в думках ще мислиш тими давніми категоріями, на яких ти виріс все дитинство. Бо він частково досі називається проспект Перемоги, чи та вулиця, яка раніше була більшою. Власне, про цей меморіал. Чи потрібно його, на вашу думку, якимось чином ще змінювати, можливо, осучаснювати вже до тих подій сьогодення? Найпростіший варіант, який мені здається, що його найкраще, напевно, що можливо навіть перевести за межі Луцька, десь на окраїна, до тих кладовищ, які є. Тому що якщо там дійсно є прах, тому що, ну, воювати з мертвими тілами – це не зовсім правильний варіант. От, а власне, щодо стели, знову ж таки, цей монументалізм, згадували батьківщину мати, це монументальна споруда. Стели з пам'яті Великої Отечественної війни, як це було в історіографії СССР, теж було переважно характеризувалося стелами. І висота стелі відмінна була лише в тому, який статус мав це місто. Районний центр, чи там село – це один рівень, обласний центр – інший. Ну і якщо там столиця, це очевидно, це мало бути просто монументальні споруди. Тому очевидно, що мені в цьому плані подобається досвід Вінниці, який його, ну, забирають всі ці стели, їх там не височіють, і вони намагаються ці стели там перевести за межі міст. Знаєте, ми маємо складну ситуацію, тому що це схоже те, що ми маємо з батьківщиною матері. Це десь схоже. Знаєте, в чому плані? Тому що що ми маємо на меморіалі слави? Ми маємо цю напівсферичну таку, напівкруглу річ, де написані прізвища, хто загинув за вигнання нацистських окупантів з Луцька. Ми тут маємо пам'ятники, пов'язані з людьми, які боролися вже проти тих самих росіян з 14-го року. Ми бачимо, тобто, різні пам'яті, різні історії. І тут же ж і парк, і це ще давнє єврейське кладовище, яке було. Тобто, і це все, тобто, тут настільки воно все нашаровано, що вносити якісь свої додаткові речі – це лише така еклектика речей. Тому мені здається, що, ну, згідно законодавства, ми поки що не можемо нічого з ними робити, але з іншого боку, очевидно, що треба переосмислювати це. Підійду вже ближче в нашій розмові до історичної пам'яті і розпочну, напевно, із матеріальних речей, які мала Україна і в Україні
а в Україні їх вкрали, зокрема ті ж такі росіяни, комуністи, як би не назви, все рівно одне й те ж саме зло. І депортація таких цінностей в буквальному розумінні скарбів є величезною. Це великі архіви нашої української спадщини, яка знаходиться в Москві, в Пітері. Що з ними робити? Чи є якась ймовірність, надія повернення? І зрештою, чи доступу науковців до них? Адже це теж, наскільки мені відомо, приховується. Очевидно, що спочатку повномасштабної війни про якусь будь-яку кооперацію на державному рівні не доводиться говорити, і це логічно і зрозуміло. Але якщо ми думаємо, що якась там була велика там кооперація, і росіяни віддавали ті речі, які їм не належали, але вони просто їх вкрали в нас, то цього теж не було із 90-х років. Тобто у них позиція така, що все, що вкрали, це вже все, що вони взяли, це їхнє. От все. Тобто вони не крадуть, вони просто там беруть, позичають. От. А що робити зараз? Очевидно, поки триває війна на нашій території, то нам треба захистити свою територію, власне, повернутися до кордонів. Але щоб ця війна, яку ми маємо зараз, щоб вона не повторилася, нам важливо зробити так, щоб Росія не була в тій формі, в тому форматі, який вона є зараз. Тобто я говорю як мінімум про те, що Росія має розпастися, Росія має замість однієї просто величезної держави має з'явитися держави, які теж прагнуть до незалежності і прагнули, і прагнуть раніше. От держави, які де є дуже такий моноетнічний склад, держави, які так само існували в період середньовіччя, в період, які так само там 200, 300, 400 років тому росіяни силою захопили і притягнули до себе. Тобто, якщо це станеться, це має статися. Це я вже єдиний запобіжник від того, щоб війна не повторилася. Після того, навіть, очевидно, що ми виграємо, але щоб вона не повторилася через 100, через 10, навіть 100, через 10-15 років, не прийдуть, скажуть, тоді, не знаю, мова, релігія, церква, московський патріархат, ще щось. Не знайдуть причину просто лише, щоб, так як і всі війни починалися, лише просто знаходячи причину, що ніби хтось напав, ніби хтось когось бив і так далі. Ось, і, власне, що робити? Очевидно, тоді, коли вже це буде держави, які теж будуть розуміти, які будуть не виходити з позиції імперіалізму, з позиції власної державності, напевно, що вони тоді будуть розуміти, і вони будуть зацікавлені дійсно не тримати те, що не стосується їх. Про які важливі ось ці скарби ми говоримо, саме якщо конкретно? Не знаю, мені складно виділити щось. Тобто ви говорили про архіви, я би не говорив тільки про архіви, я взагалі говорив про культурні цінності, тобто це і картини, це і книги, стародруки, це і якісь речі, які для нас мають важливий речі, які свого часу були знайдені археологами. Угу. І очевидно, що архівні документи, тому що архівні документи, вони цікаві в тому плані, що ми зараз пишемо українську історію України. Тобто ми пишемо те, як ми це бачимо. І це, очевидно, не подобається нашим сусідам, і очевидно, що росіян теж їм це не подобається. І наявність цих речей, можливо, нам допоможе швидше і ліпше написати українську історію України. Ось це депортація таких матеріальних цінностей, а в сьогоденні ми говоримо про депортацію в буквальному розумінні людей, українських дітей, які вивезені примусово до Росії і там фактично отримуються. Історики, взагалі, там європейська спільнота вагається. Чи це вже нацизм, чи це ще не нацизм? Що ви скажете? Якщо ми говоримо про депортацію дітей, то це один з тих злочинів, який з одного боку, як я не юрист, але як мені здається, що де можна знайти аргументи, де можна і сильні аргументи це довести, власне, це показує вирок Путіну і їхній уповноважений з прав людини. І з іншого боку, діти – це те, що завжди були найбільш емоційно раними. Тобто це ти, з кого ти завжди дітьми можеш найбільше ранити, найбільше вбити. І це очевидно, що це той момент. І знову ж таки, чому так? Тому що це
А порушені правила звичаї війни, і діти це, як, знаєте, це схоже на якусь таку чисту дошку, де можна в яку можна виписати будь-яку, не те, щоб ідеологію, але виписати світосприйняття, свою систему координат, скажімо так. Інакше виховати. Інакше виховати. Так, виховати, власне, так, як тобі вигідно. Тому що з дітьми найпростіше працювати. Вони ще як та губка вбирають. Очевидно, що чим людина старша, тим важче її переконати. Тому, очевидно, що це зло, яке мало би не бути, але, на жаль, є. Наскільки там нацизм чи не нацизм, ну, знаєте, рашизм вібрав в себе така еклектика всіх речей. Тобто і нацизм той самий, і комунізм, про який ми говоримо, і отей радикальне православ'я, ортодоксальне. Ось. І плюс ті всі речі, які були характерні десь для середньовіччя. Тобто от вони це все схопили. Тому очевидно, що наше завдання – це не тільки побороти рашизм. Наше завдання – зрозуміти, що таке рашизм, і зробити так, щоб світ це зрозумів. Тому що я боюся, що якщо ми після комунізму не маючи суду, після рашизму не маючи якогось суду, що це вже буде третій рівень якого зла, це, ну, я боюся, що це вже буде, це вже реально буде кінець світу, як би це, може, занадто я голосно не говорив. Історична пам'ять в контексті того, як українці пам'ятають те, що відбувалося. Українців змушували забути Голодомор, і лише там з початку 90-х про нього почали говорити, будувати меморіальні комплекси і згадувати в навчальних закладах. А зараз ми переживаємо, ну, дуже страшні часи насправді. І я інакше, ніж там нацизмом це назвати, теж не можу собі дозволити. Як, на вашу думку, далі українці поведуться із цією історичною пам'яттю? Чи не забудуть? Чи справді зможуть не пробачити? Знаєте, ми як Архів національної пам'яті створюємо різні можливості, інструменти для людей, які шукають інформацію про своїх репресованих рідних. Я кажу, що насправді виглядає так, що цих репресованих рідних в 20 столітті вбивали двічі. І, в принципі, те саме повторюється в столітті 21-му. Чому я кажу, як можна вбити людину двічі? Спершу вбивали тіло, тобто його розстрілювали, а потім вбивали його пам'ять. Тому що, коли відкривати справи на репресованих в тому самому архіві СБУ, в інших архівах, дуже часто ти бачиш, що листок ознайомлення дослідник, він пустить. Означає, що крім архівістів і слідчого, який закрив справи, ніхто з нею не працював. Тому очевидно, що росіяни будуть вбивати. Вони будуть вбивати 2, 3, 4 рази, без різниці скільки, поки не досягнуть свого. Як ми будемо про це пам'ятати, ми можемо лише думати і гадати. Але, власне, саме для того, щоб пам'ять про героїв сьогоднішньої війни, пам'ять про героїв тих, хто 100 років, 70 років тому воювали за незалежність України, хто зберігали українське в собі, розуміючи, що це може закінчитися для нього втратою його життя, здоров'я. Ті, хто залишалися людьми в нелюдський час, в період Голодомору, в період тих тотальних репресій, в період світових війн, оце важливо, власне, ця виставка якраз один з тих кроків, щоб про це нагадувати. Тому що людська пам'ять, вона має властивість забувати, особливо забувати негативні речі, тобто не концентруватись на цьому. І це теж насправді не так легко говорити, пояснювати, показувати оці негативні речі. Але завдання якраз виставки в тому, щоб люди йшли, дивилися і про це воно нагадалося. Щоб ми не думали, що якщо фронт від нас відійшов, там, бо в лютому 22-го року, 24 лютого 22-го року, ми не знали, білоруси на нас нападуть тільки на Чорнобиль, чи з тої самої Білорусі піде і на Волинь. І ми боялися, ми були більш активні. Зараз є певним, з одного боку, втома в суспільстві, з іншого боку, оце вже слабинка в тому плані, що війна знов... Ми повертаємося до того, що було для нас війна в 14-15-му, коли ми називали її АТО. Що це десь там на сході, до яких там, ну, звідси там тисячу кілометрів.
І ось це про це ми спрощуємо, суспільство спрощує, але це занадто іноді просто. І оце спрощення може знову ж таки нам обернутися. Тому наше завдання, я сподіваюся, що це теж один з елементів, щоб люди про це пам'ятали і щоб розуміли, власне, якою ціною це відбувається. Запитую про історичну пам'ять українців і в контексті, напевно, поляків, які досі пам'ятають про Волинську трагедію. І час від часу це якимось чином впливає і на взаємовідносини двох країн. Попри те, що високий рівень керівництва обох держав, зокрема президенти, вони досить тісно спілкуються і співпрацюють між собою. Як це питання вирішити і чи можливо там вже в найближчі роки воно просто саме по собі згасне? Бачите, тут насправді на це питання можна багато відповідати і ділити його на якісь певні підпитання. Скажу інакше. Чи допоможуть кроки українців, зокрема, в тому питанні, що Анджей Дуда зустрічався із Володимиром Зеленським тут, у Луцьку, в Костелі. Вони були разом, а не десь там порізно поклали квіти кожен в сусідній країні і роз'їхалися. Тобто це теж, напевно, вже крок до примирення. Тут один момент. Ми говоримо про україно-польські стосунки. Ми говоримо про дві сторони. Але в своєму питанні ви поставили питання тільки до однієї сторони, до української. Угу. Що має зробити українці? А я би питання ставив би не так. Я би питання ставив, що має зробити обидві сторони? Угу. Тобто, в принципі, треба розуміти, що будь-який конфлікт, будь-яка проблемна ситуація, це мінімум в тому винні обидві сторони. І це та сама ситуація. Що має зробити українці? Мені здається, що українці зробили вже... По-перше, вони зробили багато. По-друге, українці системні в своєму розумінні. Тобто, що говорить Україна? Україна говорить, що ми пробачаємо і просимо пробачення. Тобто, це те, що ще на Павлівці, тут же ж на Павлівку був Кучма з Квасневським. Це 2003, якщо я не помиляюсь, рік. Тобто, ось ці речі... Українці не політизують це питання. Українці це питання віддали для того, щоб в цьому питанні попрацювали історики. Натомість в Польщі ситуація дещо інша. В Польщі це політизоване питання. І в Польщі це питання, яке свідомо політизується для того, щоб збирати додаткові бали. І мені, на жаль, прикро, що поляки не роблять цих достатніх кроків. Мені здається, що поляки ніяк не можуть звикнути і самі прийти теж підстати під цю формулу. Це не формула, яку придумано прощаємо, просимо пробачення. Це не формула, яка придумали українці. Це формула, яка була винайдена українськими і польськими церковними церковним керівництвом. Тобто, і тому мені здається, що поляки мали би, мені би хотілося, що вони мали би, це не зовсім коректно говорити, але я би хотів би, щоб, власне, поляки, Богу-Богу, кесарю-кесарю, історикам історію, політикам сучасність. Створіть історію, але не грайтеся з історією. Творіть, хочете війти в історію, то творіть сьогодні, але не змінюйте підходи до історичного. І це, насправді, те питання, яке... важливо. І от чим більше це відбудеться, тим чим менше політизації історії, тим, мені здається, буде простіше. Тому українці до цього готові, до цього значно менше готові поляки. Чи поляки будуть до цього готові, не знаю. Мені складно говорити. І виходячи вже з того всього, що ми маємо, в принципі, про Україну, про те, що ми європейська країна, про те, що зараз наші громадяни перебувають у багатьох державах Європейського Союзу. Чи справді історично все ж таки так є, що Україна повинна бути в Європейському Союзі, в НАТО і, відповідно, повноцінною бути частиною Європи без кордонів? Є така карта, я її люблю показувати, це карта, яка там є на Пухівській, де, власне, будівля архіву національної пам'яті, який потребує реконструкції. І на цій карті
кольором виділені країни, які мають спеціальні закони про доступ до архівів репресивних органів і відповідні інституції, схожі на архів національної пам'яті. І там, очевидно ж, там європейські країни. Я кажу, типу, скажіть, крім от того, що це є спеціальні закони, спеціальна інституція по архівах репресивних органів, що ще ці країни об'єднує? Якщо подивитися на цю карту, всі ці країни є або членами, або кандидатами ЄС і НАТО. Я не знаю, які причини наслідковий зв'язок. Чи відкриті архіви стають запобіжником того, що нема повернення до тоталітарного минулого, і демократичне суспільство рухається в Європейський Союз, рухається в НАТО? Чи, можливо, навпаки, створення, входження в ЄС і в НАТО стають запобіжником, що люди розуміють, що не можна вертатися в тоталітарне минуле і втрачати ті можливості, які є? Але мені здається, що це очевидно важливо. Наскільки Україна є європейська? Ну, очевидно, що вона європейська. Очевидно, що ми мали би бути в складі Європейського Союзу і НАТО. Очевидно, що це дає нам додаткові можливості. Очевидно, що це дає додаткові і виклики. Очевидно, що це дає на себе додаткові ризики. Це теж треба розуміти. Але без цього ми, на жаль, маючи такого сусіда, ми без цього не обійдемо. Особливо, що стосується НАТО. Тому що сила наших збройних сил, вона потужна. Але очевидно, що якщо це доєднується армії інших країн, якщо це є країни, які готові воювати за тебе, це ти відчуваєш більшу силу і спробу подолати свого ворога. Тому чим швидше ми вступимо в Європейський Союз, чим швидше ми вступимо в НАТО, тим більша вірогідність власне того, що ми все краще будемо жити, ми все краще будемо рухатись в демократичний світ. Я дякую вам за нашу розмову. Дякую вам. Сподіваюся, що ваші слова вже зовсім скоро стануть реальністю, а ось цей процес декомунізації, деколонізації теж буде повноцінно завершено, і українці історично пам'ятатимуть все те, що відбувалося, аби не повторювати свої помилки. Я думаю, що це не тільки ваше і моє бажання, я думаю, що це бажання і прагнення всіх глядачів в тому плані, щоб дійсно ми здобули перемогу і, власне, рухалися далі. Дякую вам. Дякую вам. Дякую і вам, шановні глядачі, що залишалися з нами протягом цього часу. Якщо маєте ще додаткові запитання до цієї розмови, обов'язково пишіть їх у коментарях до цього відео в соціальних мережах 12-го каналу. І, звичайно, до зустрічі. Бережіть себе і будьте щасливі.